Яка ж зима без гарячого какао з молоком? А якщо ще й какао приготувати по-особливому смачно, тоді гарний настрій гарантовано на весь день. Для цього напою нам потрібне молоко, гарячий шоколад чи какао, вершки і звичайний снікерс чи будь-який на ваший вибір шоколад. Для початку на невеличкий вогонь ставимо невеличку каструлю з молоком. Молоко на дві порції ми наливаємо 400 мг. В залежності від того, скільки ви хочете порцій. Тоді додаємо какао, перемішуємо до готовності. Коли буде наший гарячий шоколад готовий, ми нарізаємо снікерс. Тоді розливаємо по чашкам наше какао. Зверху оформляємо вершками, тоді виставляємо нарізаний снікерс і наша чашка смачного, запашного гарячого шоколаду готова. Приємного апетиту!